спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, друзі! Холоднувато на дворі, але я вийшов на сонечко, відразу ж зігрівся. Сонце – це добре. Воно тепле і кругле, наче м'яч. Важко уявити, що було б, коли б воно згасло. Ніку, ти задоволений? Ось тобі й сонце, і тепло. Хоч у легенді відігріюсь. А сьогодні ми потрапили в історію гори Карадах і сонця. А хіба вони пов'язані між собою? Ще як! Коли на землі не було людей, її населяли звірі, різноманітні духи і велети. Звірі й велети жили дружньо, а небесні духи присилали на землю своїх янголів, щоб ті збирали різні плоди. Тільки от підземним духам усе це не подобалось. Небесні і землі жителі тішиться сонцю, а нам милий холод і темрява. Сонце загнало нас під землю. Якщо ми гуртом зашлем холод на небо, можемо загасити сонце. От і погрівся! Що ж тепер буде із землею? Коли згасло сонце, все вкрилося снігом і льодом. Підземні духи вийшли на поверхню. Рослини замерзли, а звірі почали з голоду їсти одне одного. Холоднувато. Брсссс. Поповзу за шубою, і тоді з'їм Ніка і Шеву разом з легендою. Довго бідувала земля, поки велет Карадах не повстав проти підземних сил. Пішов він до Чорної гори, в якій було сховано велетенський вулкан. Магма потекла нагору, язики лави почали топити сніг. І врешті гора-вулкан вибухнула. Вибух зігрів кримську землю. Сніг і крига станули. Побачили небесні духи море лави. Послали туди своїх ангелів з амфорами. Ті черпали лаву і носили її на застигле сонце. І велике світило знову запалало. Подарунок за подвиг Карадага небесні жителі подарували йому виноград, в ягодах якого завжди живуть краплинки сонячного світла. От не везе. Поки шубу приніс, уже потепліло. І легенду всякі Ніки Шеви вкрали. Нам на уроці географії розповідали, що вулкан Карадах вибухнув 150 мільйонів років тому, а діаметр його кратера зараз має десятки кілометрів. Це один з найбільших вулканів нашої планети, які згасли. А я в Крим на море захотів. Канікули, відпочинок. І футбол на пляжі. Бувайте. До наступних зустрічей.